У наш час плеєр є невід'ємним атрибутом молоді. Ми любимо слухати музику дорогою додому, на роботу, подорожуючи, відпочиваючи. Вмикаючи музику у плеєрі, ми відгороджуємося від суспільства і занурюємося у інший світ. Музика здатна відвернути нас від проблем і додати яскравих кольорів у сірі будні. А щоб навколишній світ взагалі не нагадував про себе, багато хто ставить гучність на всі 100%. У минулій програмі ми говорили про те, який вплив має той чи інший стиль музики. А сьогодні розглянемо дію гучної музики на нервову систему і слух. З'ясуємо, чи насправді вона така нешкідлива, як може здатися на перший погляд. Та чи корисно слухати її через навушники? Ви дивитесь програму «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Після проведених досліджень вчені з Англії довели, що гучна музика збільшує ймовірність розвитку глуховатості і часто призводить до повної втрати слуху. Це ускладнюється ще тим, що більшість користувачів MP3-плеєрів використовують навушники-вкладиші, які вставляються безпосередньо у вухо і тримаються без жодного кріплення. Чи користуються навушниками та як голосно слухають музику жителі нашого міста? Запитаємо у них. Так, слухаю, але не дуже голосно. Слухаю музику тихо, щоб не заважала мені. І не шкодила моїм вухам. На повну потужність, так. Щоб я чула людей оточуючих. Наприклад, якщо в маршрутці передають за проїзд, щоб я це чула. Звичайно, я слухаю музику в наушниках, але стараюся її слухати тихо, адже це, звичайно, шкодить і слуховому апарату, і на мозок впливає. Також стараюся не слухати музику ввечері, адже перегружується наш мозок, і тому на ранок ми встаємо небадьорі, хмурі. Так, я теж віддаю перевагу слухати музику в наушниках, адже ти відключаєшся від реальності, ти слухаєш те, що тобі подобається, і ніхто не може це чути. І ти відпочиваєш тоді. Зараз більш детально поговоримо про навушники. Вони бувають трьох видів. Перші – це навушники-вкладиші. Вони є найбільш небезпечними для наших вух. Музика у таких навушниках створює тиск, потрапляючи при цьому безпосередньо у вушний канал, минаючи вушну раковину. У разі використання навушників-вкладишів навіть на незначній гучності вплив на слуховий канал значно вищий, ніж під час прослуховування зовнішніх звуків. Використання навушників-вкладишів призводить до часткової, а в деяких випадках і до повної втрати слуху. Другі – це накладні навушники. Вони видають більш природній звук. У них нам, можливо, буде чути трохи більше зовнішніх звуків. Але накладні навушники завжди оснащені м'якими подушечками, які збережуть ваші вуха від здавлювання. І треті – це моніторні навушники. Вони популярні серед професіоналів музичної індустрії. Звук з таких навушників потрапляє безпосередньо у вушну раковину. І завдяки цьому слух не стомлюється. Такі навушники вважаються менш шкідливими для барабанної перетинки. Та навіть вправно підібравши навушники, ми не повинні забувати про гучність музики і про те, як вона впливає на наш організм. Від тривалого прослуховування гучної музики виникають нейрофізіологічні зміни, які призводять до спотворення чітких звуків. Розвивається нездатність розрізняти тихі звуки. Навантажуючи нерви в мозку і в слуховій системі, постійна стимуляція нервової системи призводить до того, що вона починає втомлюватися. У дітей може знизитися слуховий поріг, з'являється втома та дратівливість. Для людського вуха з безпечним рівнем звуку вважається 25-30 дБ. Сучасні ж MP3-плеєри можуть відтворювати звук до 110-120 дБ. І зазвичай молоді люди користуються цією функцією та збільшують звук до 100%. Щоб уникнути негативних наслідків, дослідники рекомендують заглушувати шум навколишнього світу не гучною музикою, а за допомогою шумопоглинаючих засобів, таких як затички для вух. Вони виготовляються з різних матеріалів – силікону, спіненого поліуретану, пінопласту, гуми. Такі затички можуть захистити ваші вуха не тільки від шуму, але й від потрапляння води, перепадів тиску в літаку.
Рівень поглинання шуму варіюється від 12 до 34 дБ. Щоб уникнути проблем зі слухом, перше – знизьте гучність. Безпечною для вашого слуху є гучність, що складає 10-50%. Прослуховування музики на 100% гучності навіть протягом 3 хвилин може призвести до глухоти. Якщо люди чують музику з ваших наушників на відстані 1 метра, це небезпечно для вашого слуху. Друге – робіть паузи. Людське вухо захищене тільки від короткочасних гучних звуків. Тривале прослуховування неминуче призведе до погіршення слуху. Третє. Вибирайте наушники із шумоізоляцією. Такі наушники не допустять проникнення звуків зовнішнього середовища, завдяки чому вам не доведеться збільшувати гучність у наушниках. Четверте. Правило 60-60. Краще не слухати музику довше 60 хвилин із гучністю вище 60%. Сьогодні, напевно, немає сім'ї, яка б не володіла технікою. Техніка нас оточує скрізь. Без неї ми не мислимо життя. Припустимо, у вас сьогодні свято, і ви придбали якийсь пристрій. Що ви будете робити в першу чергу, якщо ніколи до цього не користувалися таким пристроєм? Я думаю, що будете розсудливо читати інструкцію з експлуатації. Ви нічого не пропустите в ній, адже дорожите придбаною технікою. Кожна деталь має для вас значення. Слухняна інструкції – маєш успіх. Зневажаєш її – проблеми, неполадки, ремонти, витрати і втрати. А чи знаєте ви, що з появою людини на світ творець приготував інструкцію по експлуатації? У ній записано все, що необхідно для нашого щастя, здоров'я та благополуччя. Це досконала інструкція від виробника. Ми неодноразово задаємо собі питання, як зберегти здоров'я, як зцілитися. Біблія, живе Слово Боже, якраз і відповідає на ці питання. Це і є та сама інструкція з експлуатації. І саме в ній Господь закликає нас. «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього – його лікування. Або ж, послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя». Ці Господні застереження дуже цінні, адже в іншому місці написано застереження. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Як і в фізичному, так і в духовному значенні ми повинні берегти свої вуха. Адже якщо буде інакше, то слова, записані у 28 розділі «Дії святих апостолів», стосуватимуться нас. «Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони, і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив». Я гадаю, молоді, є над чим подумати. Якщо ви вважаєте, що давно вже слухаєте гучну музику в навушниках і ніяких змін за собою не спостерігаєте, а дана інформація вас ні в чому не переконала, то пам'ятайте хоча б те, що через гучну музику в навушниках ви можете не почути важливі звукові сигнали із зовнішнього середовища. Наприклад, сигнал про небезпеку чи попереджувальний сигнал автомобіля, що може призвести до сумних наслідків. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому ви не будете шкодувати.